почали дійсно формувати продуктові набори в Харківській області. Ми вже їх формуємо самостійно. Дякуючи рішенню Кабінету міністрів і Офісу президента України, до нас зараз надходить з інших областей України надходить майже 6 тисяч тонн продукції. Оці 6 тисяч тонн продукції дає нам можливість сформувати майже 1 мільйон 700 продуктових наборів. Це ми закриваємо кожного жителя Харківської області на сьогоднішній день. Цього набору входить в нас 14 позицій. Ну, по-перше, олія. В нас є 4 позиції м'ясної консерви, одна рибна консерва, кофе або чай, хлібці або сухарики, щось до чаю, до кофе, якесь печиво, макарони, манка, рис, якась каша або пшено, або артек, молоко, овочева консерва, цукор та борошно. Ми вдячні Кабінету міністрів України, який прийняв необхідні рішення, і уряду Польщі, оскільки дякуючи їм теж прийшла продукція, ми отримали майже 2,5 тисячі тонн продукції, які також складемо в ці продуктові набори. Але найбільше, звичайно, ми вдячні Офісу президента, зокрема гуманітарному штабу, яким керує Кирил Тимошенко, оскільки вони моніторять ситуацію, дослуховуються до нашого голови військової адміністрації. Зараз ми працюємо із 30 людьми з департаменту культури, але ми ще підключаємо департамент освіти, і тепер нас буде ще більше, і тому ми зможемо зробити більш продуктивну, більш масштабну цю роботу, ці завдання, які перед нами стоять. Ми волонтеримо, ми допомагаємо фасувати гуманітарну допомогу, яка призначається для територіальних громад Харківської області. Ми відповіли на цей запит, бо ми розуміємо, що зараз потрібна кожна особа для того, для перемоги. Я музикант, також артист Слобожанського, великого Слобожанського оркестру, також артист оркестру Східопера. Зараз поки маю можливість допомогти, допомагаю. Тому що я вдома, тому що це мій рідне місто. Ми віримо в нашу перемогу, ми працюємо, надихаємо, мріємо, продовжуємо жити, працювати, допомагати, чи можемо. Це буде Україна.